Доброго дня. Весною 22-го року я купив котел на дров'яний зубер, утилізатор. Я ним за одну зиму, я ним довольний. Він хорошо горить. Пробував палити і дровима, і соломою, пшениці тюками. Ну, тюками трошки загально, тому що він треба постійно загружати його, його хатає тюка на 3 години горіння, а дров закидав, хатає на 15-16 годин. Я палю тільки на ніч, днем я не палю. Це в 5-6 годин вечора запалив, і до ранку він мене ще жарє. Я його встановив літом 22-го року, і 22-23 рік цілу зиму я ним пропалив. У мене тут ще є і електрокотел підключений, я його встановив в котла. І це не в будинку, а в приміщенні другому на вулиці. Збудував котельню і там його поставив. Поставив тут автоматику, де показує тиск. От, якщо великий тиск, воно скидає більше 3 бар. От, ну, такого не було. Стоїть в мене автоматика заводська, яку мені завод надав.